Чого боятись? Війни? Їх було багато. Я прожив чимало років і бачив не одну війну. Сивина на скронях, руки слабкі, спину зігнуло. Але жар, що в мене всередині не загасити, бо серце моє палає. В моїх жилах тече козацька кров, як і в жилах кожного українця. А в ній наша мужність. Ми рідні для цієї землі, тому ми повинні її захистити. Хтось на кордонах захищає її грудьми, а ми повинні будувати її зсередини. Ми переможемо всі труднощі. Ми переможемо і в цій клятій війні. І зацвітуть персикові сади у нашому Криму. І здобудемо не одну сотню тонн вугілля в наших шахтах Донбасу. І заколосяться наші жита. Збери свою волю в кулак. Чого бояться? Нехай бояться нас.